З приводу інших новин зараз на топ-темі всіх лякають оце 10. Наступ в наступні 10 днів, наступ наступні 10-14 днів. Я говорю про те, що наше суспільство травмоване. Це не в сенсі залякати, це в сенсі треба розбиратися, готуватися і нам потім лікуватися. Тому що ну, здорові, здорова ментальність це і здорове життя. Найбільший твій страх, от я читала, що є страх, ти виходиш, там, боїшся ракети. Я, чесно кажучи, Теж, От я коли чула, у мене досі, хоча З Київщина докупували в квітні, інколи лягаю спати повна тиша. Мені здається, що зараз прилетить. Я розумію, що це ненормально, а я якийсь фантомний звук там чогось прильоту чую. Найбільший твій страх. Слухай, мабуть, зараз не, не скажу про найбільший страх, тому що всі страхи за весь цей час вони якось змінювалися і переглядали, переглядалися, чи боїшся ти mm. чи ні. Я ж боюся не ракети, да? я боюсь чогось не встигнути, я боюсь щось не завершити. І... А багато я початих справ. А я, я боюсь чогось комусь не сказати. Ну, Тобто, якщо мене е, вб'є ракета, ну, то все. Після цього е, так, зразу дисклеймер: я не релігійна людина і не вірю в інше життя після смерті, тому я не вбудовую свої плани так далеко. Після цього все. А от, Е, а щоб я... працювати і працювати. А ще працювати і працювати, а планів скільки, а он дикий театр відновлює роботу, а ще якихось купа ідей. А я хочу, щоб ми за цей час, поки сили оборони тримають кордони нашої країни, щоб ми за цей час змінювали суспільство, тому що ця ситуація показує, як і ряд інших, не тільки те, що суспільство травмоване, те, що суспільство. Невиховане, нездорове, незріле. незріле, недоросле і нам з цим всім працювати дуже багато. А з приводу планів от найбільше. Робота театру під час війни звучить фантастично. Ще не почалася. Ще не почалася робота театру під час війни, тому що я переключилася театр це моя. Mm -hmm. а, а, я не знаю, як його назвати. Любов. Театр це моя любов, тому що там збираються дуже класні актори. Найкращі, я вважаю, і в Києві, і в Україні. Ми ставимо там сучасну драматургію, яка ну, от з тобою, як, як ми з тобою зараз говоримо, так з тобою люди говорять в театрі. Це дуже важливо, щоб була щоб був відвертий діалог. Ми це робили до початку повномасштабного і зараз. Продовжимо. І там збираються класні люди, глядачі. Тобто я приходжу і така думаю: ось ці, от подивились вони виставу гей парад. Оці переглянуть свою е взагалі, позицію. Ну, гомофобами з театру точно ніхто не вийде. А якщо вийдуть, то в перші 10 хвилин вистави, грубо кажучи, це така виховна робота. Вона виховна, але в форматі. Розважальне. Чому мені подобається сам інструмент культурний такий, як театр? Тому що з одного боку ми закидаємо то, над чим ти можеш подумати, угу. з іншого боку, ти прийшла в театр. Ну, в тебе виявився вільний вечір, і ти прийшла в театр. Я давно і, не була і, в театрі. Я, запрошую. Я тебе запрошую. Я буду.